З 19 по 23 вересня у Львівському палаці мистецтв та у понад 50 локаціях міста пройде ювілейний 25-й міжнародний книжковий форум видавців у Львові. Майже 3 тисячі новинок книговидання, 500 презентацій нових книжок, 250 автограф-сесій та понад 300 видавництв представлятимуть у культурній столиці книжкову торгівлю. Тому, як бачите, дійство відзначиться доволі таки насиченою програмою. З міського бюджету міста Львова на проведення форуму видавців надається фінансова підтримка у розмірі 300 тисяч гривень. А очікувана кількість відвідувачів цьогорічного форуму – понад 50 тисяч осіб.